Давайте послухаємо запис, де голос схожий на керівника слідства Львівщини Наталі Харченко дає певні вказівки правоохоронцям, а потім я як до правоохоронця, як до генерала, до пана Цимбалюка хочу спрямувати запитання, але давайте спершу послухаємо. Запам'ятайте всі, і завтра все внесення в ЄРДР, починаючи від 125-ї, закінчує трупом природній смертю, виключно за моїм погодженням. Всі почули, щоб завтра не було, що хтось не почув. Все, що ви будете планувати вносити в ЄРДР, все погоджуєте зі мною. Не може бути така негативна картина, що ви, шановні керівники слідства, вбивство, я ще згодна, тяжкі тілесні ушкодження, негатив, особливо тяжкі кримінальні правопорушення, негатив, тяжкі, негатив, вбивство, негатив, умисні тяжкі тілесні, негатив, що спричинили смерть потерпілого, негатив, зґвалтування, негатив, квартирні крадіжки, негатив, грабежі, негатив, розбої, негатив, шахрайство, негатив, незаконне заволодіння, негатив. Наркота, негатив, 395-й, негатив. Ну, ось такий запис з'явився в інтернеті. Михайло Цимбалюк, знову ж таки, ви як колишній правоохоронець, як людина також, яка очолювала цілі області міліцейського управління, наскільки, якщо це справді говорила пані Харченко, наскільки правомірним може бути така вимога на покращення статистики, правильно ми розуміємо, в начальник слідства, чи може він таке вимагати? Як ви відреагуєте? Ну, по-перше, як на мене, я назвав цю ганьбу реформа поліції. Вона не вдалась, і треба визнати це. Якщо справді це голос керівника слідчого підрозділу, то це кримінальне провадження відносно нього щодо спонукання підлеглих до укриття злочинів. А тепер ми всі розуміємо, чому вони не виїжджають на місце скоєння злочину. Чому такий відсоток розкриття, що люди сьогодні квартирного злодія затримали, доставили і тоді тільки це, і то не доводять до суду. Це крах правоохоронної системи. Якщо це підтвердиться, перше, це людина повинна написати рапорт, якщо в неї є найменше почуття гідності і професійності, а друге, матеріали мають бути скеровані до суду. Але я б хотів не про те. Я би хотів про те, що почали про Беркут. Чого повернули Беркут? Тому що попередня правоохоронна система за 5 років не осудила цих людей, не завершили слідство. І вони хочуть сховати кінці в воду. І справді я погоджуюсь, що Росія була стороною конфлікту на Майдані. Наступне, повертають тих, які є терористи по харківських подіях. Росія визнала, що вона була в процесі підривів і там, де загинули люди. А взагалі, те, що відбувається на Львівщині і не тільки на Львівщині правоохоронні системи, це провал децентралізації. Бо коли центральна влада каже, ми вам віддамо повноваження, то сьогодні ні обласна рада, ні депутати, які оголошують там довіру, недовіру, керівнику, вибачте, до одної сторони. Колись, я не захищаю, теж були проблеми, і ту систему правоохоронну, міліцейську, давно треба було реформувати. Але тоді керівник міліції, чи району, чи області, був підзвітний обласній раді. І тремтів там на трибуні, і звітував, чому таке хамське відношення до людей. Сьогодні приїхали, вибачте, одні були заробітчани, тепер другі кагали приїжджають. Ніхто не радиться ні з владою, ні з громадськістю, тому що немає політичної волі керівництва держави боротися з злочинністю. Це найбільша проблема. Але є люди, які вже не можуть терпіти. Ми бачимо, що відбувається по Україні, коли вбивства, коли йде відкриття, і вони тішать себе статистикою. Це совєтські методи. Кому потрібно відсоток розкриття? Кожна людина, яка звернулася до міліції чи до поліції, вона хоче, перше, елементарного людського відношення, а друге, допоможіть. Я вже не кажу, що вони мають займатися профілактикою. Знову крадуть машини масово і повертають. Без поліцейських не повертають. Вони і в темі, і в долі. Те саме по квартирних крадіжках. Я вже не кажу про іноземцях. Україну заїхали злодії в законі, кримінальні авторитети з усіх колишніх держав Радянського Союзу. Чому? Тому що тут є воля. Пішов, домовився або порішав. Через те крах не тільки системи МВС, а й прокуратури,
Сьогодні постворювали ДБР, НАБУ. Що вони роблять? До речі, в ДБР створюють знову підрозділ по розслідуванню справ Майдану. І тих прокурорів, які 4-5 років пались-опались, не зробили, крім знищення речових доказів з Майдану, вони знову переходять туди, на вищі зарплати. Називається «За що боролись, на то й напоролись».